Christophe Michels. Російською бомбою. Коли було стато диструтто в палацу Бородянського півника. Сент-Падре стало символом для українців, і українці питали: "Як ти?" І всі казали: "Тримаюсь, як шавка". Бородянка, кому questo mobile a Borodianka. І nella regione di Kiev, tra gli anni 60 e gli anni 80, presenta la sofferenza del popolo ucraino durante la guerra.